Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 27 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 57 750 осіб ліквідовано, танків 2306, бойових броньованих машин 4881, артилерійських систем 1378, РСЗВ 331, засоби ППО 175. Літаків – 261, гелікоптерів – 224, автомобільної техніки та автоцистерн – 3730, кораблі та катери – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 977, крилаті ракети – 241, спеціальна техніка – 131. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!